До 60-х роковин смерті Степана Бандери в Івано-Франківську з'явилася анотаційна дошка його батькові, отцю Андрію Бандері. Встановили її на фасаді школи номер 5, де на початку 40-х років минулого століття містилася в'язниця НКВС. Тут є символізм, саме на 5-й школі, адже ми бачимо, що тут ми сьогодні відкриваємо дошку отцю Андрію, а поруч є дошка нашому герою вже теперішньої московсько-української війни. Другу Семену. Це є символізм тому, що боротьба є неперервною. Боротьба є неперервною від покоління січових стрільців, української повстанської армії і теперішніх воїнів. Андрій Михайлович Бандера був священником Української греко-католицької церкви, капеланом Української Галицької армії, політиком Західноукраїнської Народної Республіки, ветераном Українсько-Польської війни. Після смерті дружини сам виховував сімох дітей, серед них і майбутнього провідника ОУН. У 1941-му був заарештований, 5 днів перебував у Станіславівській тюрмі, потім перевезений до Києва, де найімовірніше і загинув. Під час свого перебування останніх днів отець Андрій Бандера чітко заявив працівникам НКВД про те, що він дійсно виховав своїх дітей в дусі українства, любові до самостійної України. Звичайно, що він не є членом ОУН, але він підтримує своїх синів, своїх дочок у їхній боротьбі за українську державність. Андрія Бандеру реабілітували лише 1992 року, проте обставини його смерті і місце останнього спочинку невідомі досі.